читання думок, зникнення речей та трюки з картами. В Кропивницькому ілюзіоніст із Дніпра влаштував благодійне магічне шоу для дітей. Виручені від виступу гроші перерахують на лікування онкохворої малечі. Таємниці фантастичних фокусів спробував розкрити наш Володимир Іванченко. Время удивляти. Для Андрія цей вислів вже як життєве кредо. Зі школи парубок прагнув бути артистом. Відвідував театральний гурток, грав головні чоловічі ролі у виставах. Загалом на сцені почував себе ніби риба у воді. Та завжди кортіло розірвати шаблон, спантеличити публіку чимось дивовижним. Тож почав додавати у свої виступи елементи магії. Мені скинули відео з обучення одному із фокусів, який мені подобався, я його вивчив, почав показувати. І от ця от динаміка, цей розрив між ти зробив на сцені, побачив емоцію, він оказався куди менше в фокусах, ніж в якихось монологах чи театральному представленні. Звичайне хобі швидко переросло в професію. Після школи Андрій почав фокусами заробляти на життя. Спочатку копіював трюки відомих ілюзіоністів. Згодом придумував свої та створив авторську шоу-програму. З нею з заходу на схід об'їздив усю Україну. В активі ілюзіоніста сотні виступів на сцені та щонайменше 500 фокусів. Улюблений трюк – переміщення предметів. У мене є один м'ячик, м'ячик ми кладемо в руку собі, м'ячик ми кладемо в руку вам, крепко зажимаємо м'ячик, я щелкаю пальцями. І м'ячик від мене летить к вам. Вірите? Давайте перевіримо, що може бути побольше. Відкривайте. Кожен фокус – це лише крихта магії, говорить Андрій. Усе решта – вправність рук ілюзіоніста. Мені дуже подобалось. Фокуси були дуже прикольні. Видно, що професіонал. Мене більше вразило два фокуси. Коли я сидів на карті, я відкрив рот. І він зумов сказати, що за карта. І мене ще один фокус удивив. У Кропивницькому фокусник зібрав аншлаг. Подивитися на його виступ прийшли кілька десятків маленьких глядачів та їхніх батьків. Андрій Фонта виступив у Кропивницькому у рамках благодійної акції. Близько 1000 гривень, які зібрали під час шоу, пожертвують на лікування онкохворих дітей. Я вважаю, що наші люди мають долучатися до їх ініціативи, допомагати діткам боротися з цією хворобою, адже це досить дорога терапія і досить коштовне лікування, тому сім'ї потребують допомоги. Після сьогоднішнього шоу Андрій повернеться до рідного Дніпра. У найближчих планах фокусника виступити у столиці. Володимир Іванченко, Артун Переханян. Новини «Правда тут».